Був справжнім патріотом, люблячим сином та вірним другом. Так про свого сина, військовослужбовця ЗСУ Олександра Королевича, згадує його мати Радмила. Каже, про військову службу він мріяв від самого дитинства. Тож після 9 класу вступив до обласного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою «Захисник». Під час навчання був одним із самих відповідальних хлопців. Навчався гарно, відмітки в нього були добрі. Сама людина дуже мріяла довго о своїй військовій кар'єрі. Він хотів бути і, мабуть, був добрим офіцером, зразком для своїх підлеглих. Після того, як закінчив навчання в ліцеї, Олександр вступив до Дніпропетровського державного університету науки і технологій на військову кафедру, де й познайомився зі своєю майбутньою дружиною. Саша закінчив університет, і ми поїхали по направленню жити в Київ. Це була рота матеріально-технічного забезпечення при адміністрації. Вони ремонтували будівлі, вони будували нові, а коли він вже їздив в відрядження, то там він завжди був командиром тактичної групи з охорони і оборони визначених об'єктів. Юлія розповідає, її чоловік брав участь і в АТО. Разом з побратимами ніс службу в Луганській області. Вони охороняли залізничний міст, також він був командиром тактичної групи. Він завжди до них добре відносився, що він там ніколи не кричав, не підіймав голос, тобто був на рівні з ними. Тобто він був дуже такою розуміючою людиною, розуміючим і дуже лояльним насправді командиром, тому він завжди з ними все робив, завжди всім допомагав. Медаль – це за участь, за те, що він був в АТО в Луганській області. Це орден за мужність, чтіво. Юлія каже, разом із чоловіком мріяли про дитину, навіть вигадали імена. Спочатку хотів там сина, а потім без різниці, хто буде, той буде, або Сашенька, або Машенька. Олександр загинув під час виконання бойового завдання в ніч з 23 на 24 лютого 2022 року в одному з населених пунктів Житомирської області, каже Юлія. Був ракетний обстріл, їм за декілька там хвилин до того зателефонували, сказали, що планується, що летять в ваш бік ракети, що треба зберегти особовий склад. Він їх всіх відправив в бункер, а сам залишився на бойовому чергуванні. Він мав донести інформацію ще і саме в той момент, тобто прилетіли осколки і поранені несумісні життя. Після загибелі сина Радмила опублікувала петицію на сайті президента з проханням присвоїти Олександру звання Герой України посмертно. Мені кажеться, він би цього хотів. Дуже був відданий своїй військовій справі. Хлопці у нього, де він був командиром, проходили срочну службу, дуже вдячні йому були. Він з ними працював нарівні. Нині петиція набрала понад 15 тисяч голосів з 25 тисяч необхідних. Олена Лисенко, Дар'я Пасічник, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.